Телеканал КРТ представляє. Давайте просто звернемо увагу, на що, на жаль, сьогодні в цій чехарді і не звертають увагу навіть критики цих карантинних заходів влади. Є статті Конституції 2.19 про те, що ніхто не зобов'язаний діяти інакше, аніж це передбачено законодавством Немає України. Права. Тому от коли вимагають, наприклад, штраф за те, що ви не надягли маску, якщо в Австрії, наприклад, видають цей масковий режим, теж введений, видають маску на вході в супермаркет. Якщо немає, наприклад, бо у них теж насправді дефіцит скрізь, то пропонують просто там якимось шарфічком прикрити носоглотку свою. У нас же, я сам стикнувся з охоронцем, який сказав, що мені нема до того діла, що у вас маски нема, я десь з п'ятої аптеки там, за 28 гривень одну маску таки, все-таки віднайшов. А я вам напис на аптеці «без маски не входити», а ту внизу маски не продаються. Але що саме головне, що тобто, люд намагаються ж запровадити масковий режим, начебто, можливо, з понеділка. Я думаю, це буде знову-таки, люди зроблять вигляд, що вони виконують цю постанову уряду. Пане Артуре, 17 тисяч гривень штрафу заплатили 90... сьогодні 5 киян, вчора один але з Сумщини. Я хочу підкреслити, що абсолютно нікчемні незаконні. Чому? У нас ті зміни, тобто штрафи вводяться тільки Верховною Радою, тільки змінами до Кримінального чи Кодексу про адміністративні правопорушення. Тому там є штрафи для кого? Для тобто якої категорії? Ви пропонуєте не платити? Для тих, хто порушив карантин, хто заражений коронавірусом, для того кола спілкування, з ким ця людина спілкувалася. Тобто, покажіть мені статтю закону, де написано штрафи за маски. Тому я не просто пропоную, я вважаю, що це абсолютно нікчемно. Звичайно, будуть виписувати такі штрафи, хоча не дуже. Ну, якщо це буде масковий режим, 90% людей, оскільки маски неможливо купити, будуть носити маску там уже третій тиждень. І та маска, вона є, мабуть, джерелом цього коронавірусу більше, ніж оточуючи. А поліцейські будуть робити вигляд, що вони за цим слідкують. Тому, як завжди, це виконуватись не буде. Тому оцей жорсткий коронавірус, який є, я не є там зовсім прихильником батьки Лукашенка, його напівавторитарного режиму, але поки що не довели, що там краще. Оця осміяна цибуля, трактор і баня, ніж наші так звані жорсткі карантинні заходи. Дякую. Статистика, знаєте, приблизно однакова. Нас на Галичині кажуть в таких випадках, я тобі піду в баню, я тобі покупаюся. Гаразд. Пане Олександре, на вашу думку, дійсно, що це норми, які ввели зараз про штрафні санкції, вони можна оскаржувати? Ну, я вам більше того скажу. Вот это постановление знаменитое уже теперь 211, которым ввели карантин, оно тоже никчемное, потому что там, в законе же по карантину четко прописано, как процедура, как его могут вводить. Представление на введение карантина может вносить исключительно, внимание, там в законе прямо так написано, главный санитарный врач Украины. Главного санитарного врача Украины реформировали. В смысле, его не было. И главный санитарный врач появился только 14 марта. То есть, улавливаете, да, разницу? То есть, 11 марта вводят карантин, а 14 марта появляется должностное лицо, которое имеет право по закону рекомендовать кабинету министров вводить карантин. Заступник министра, главный санитарный врач. То есть до этого главного санитарного врача у нас не было. Его при Супрун реформировали, решили, что санитарная служба нам нафиг не нужна. Поэтому, в принципе, все мероприятия, которые проводятся под маркой карантина, они никчемные. Они опираются на 211-ю постанову. Они вот вносили изменения в нее 18 числа и вот пытались внести вчера, пока у них там непонятно, внесли они или нет, потому что дважды Шмыгаль поднимал руку и дважды ему говорили, что нельзя вносить. Сначала Денисова, омбудсмена, потом Аваков, который говорил о том, что там пункты перепутаны в этом постановлении. То есть они вносят в эту постанову, соответственно, опираются на нее, а она никчемна, поскольку вспомнили про 19-ю статью Конституции. 19-я статья Конституции касается в том числе органов государственной власти. Вы знаете такой принцип: разрешено все, что не запрещено. Этот принцип касается нас, граждан простых. А вот что касается органов власти, чиновников, им разрешено ровно столько, сколько прописано в законе. То есть написано в законе, вот ты так можешь сделать. Если тебе, то есть, знаете, в законе про полицию даже написано, как полиция может людей бить. Вот не можешь бить по ключице, ударил, все, ты нарушил закон. В любой ситуации полицейский не прав. Вот здесь то же самое.